Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Іде вже четвертий місяць війни, дякувати Збройним силам обстрілів Одеської області поменшало. Але варто пам'ятати, що війна не скінчилась і небезпека досі дуже велика. Ворог не зміг втілити свій план швидкої перемоги над Україною. Тому вдався до більш підступної тактики. На нашому напрямку війна приймає позиційний характер, але сильно активізується в інформаційному просторі. Зараз ми, як ніколи, маємо мислити критично та неупереджено. Ворог хоче виснажити нас, намагається відібрати бажання боротись, створює розкол у суспільстві, піднімаючи болючі для нас теми. Не в змозі перемогти нас на полі бою, окупанти намагаються впливати на західних партнерів, створивши продовольчу кризу, та намагаючи звинуватити нас у ній. Тому закликаю вас не дозволяти ворогу зробити вас знаряддям своєї інформаційної війни. Разом до перемоги! Слава Україні!